Сьогодні у Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі провели в останню путь полеглого за України молодшого сержанта Сергія Бурдельного. Боєць служив розвідником-телефоністом у 51-й окремій механізованій бригаді. 38-річний воїн загинув під час виконання бойового завдання 13 червня 2023 року, розповідає однокласниця Олена. За декілька днів після загибелі Сергія зателефонували друзі, товариші з фронту і сказали, що було пряме влучання і шансів, на жаль, дуже мало. Але ми всі вірили, надіялися, можливо, полон, можливо, ранений, можливо, без свідомості і розраховували на те, що він повернеться до сім'ї, до своїх рідних і близьких живим. Зі слів дружини Сергія Оксани, 13 червня російськими військами був нанесений авіаудар по Білогорівці Сєвєродонецького району Луганської області. Через щільність обстрілів тіла загиблих воїнів змогли дістати лише у вересні, а у грудні родина отримала результати експертизи ДНК, які підтвердили, що серед полеглих її чоловік. Віддати шану захиснику України прийшли діти та батьки танцювального колективу «Альборадо», розповідає керівниця ансамблю Наталія Мильнікова. Двоє діток Сергія ходить до наш колектив, і ми його не знаємо 10 років. Це чудова людина, завжди усміхнений, і батько, якого треба пошукати ще. Наталія каже, Сергій з 2014 року служив в АТО. Після звільнення з лав ЗСУ поїхав на заробітки до Польщі. З початком повномасштабної війни повернувся в Україну та став на захист батьківщини. Під час бойових дій отримав поранення, лікувався. Після реабілітації боєць знову повернувся в гарячі точки. Ми дуже близько спілкуємося з родиною і надіялися ми до останнього, що може ще десь, всяке буває, може не пам'ятаю, може десь, ми надіялися всі разом. Звісно, звістка ця дуже нас всіх просто шокувала. У храмі зібралися рідні та близькі ще одного загиблого бійця ЗСУ – 36-річного Віталія Кметя. Після призову чоловік півроку прослужив гранатометником механізованого відділення. Загинув 5 березня цього року під час виконання бойового завдання поблизу Ямполівки Лиманської громади Донецької області, розповідає родич та друг дитинства загиблого військовослужбовець ЗСУ Сергій. Він був як для сім'ї добрий, як для друзів, колег, близьких. Ми в одному селі росли, в клуб ходили разом, і багато чого цікавого було. І гралися разом, і їздили разом, і бігали. Таке, як діти. Сергій каже, до призову Віталій довгий час працював експедитором. У нього залишилися батьки, дружина та 8-річний син. Я не знаю, чи він мріяв бути військовим, чи не мріяв. Зараз така ситуація в країні, що хоч не хоч мусиш йти для того, щоб захищати свою сім'ю, свою родину, своїх рідних та близьких. От. І так само він пішов туди теж так само захищати рідних, близьких і свою країну. Поховали захисників України Сергія Бурдельного та Віталія Кметя у Хмельницькому на Алеї Слави. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.